Доброго дня, слава Ісусу Христу! Хотів би ще сьогодні поговорити про одне питання, яке вже сьогодні звучить в інтернеті. Пишуть люди в повідомленнях до мене. А також ці питання звучать не тільки в інтернеті, але взагалі і з телебачення, з прогнозів політиків, відомих осіб, та й не тільки відомих. Що буде далі? І питання, що ми маємо? Звичайно, що на це питання настільки таке якесь неординарне і не більше того багатозначне, що напряму не відповіш. Але я постараюсь відповісти так, щоб ви зрозуміли так у двох словах, в яку ми знаходимося епоху. Сьогодні ми маємо зміну епох. І не там, навіть це не з духовної точки зору, а з світської. В світі існує три види заробітку, або три види такої дійної корови, звідки можна взяти багатство, активи, ресурси. Звичайно, законним способом. І це існувало, відколи існує товарообмінні операції у світі. Це є відсоток, це є обмін і це є оцінка. Іншими словами, у світі є три види так званих осіб, які на цьому наживаються. Це процентщики, це є міняйли і це є оцінщики. Починаючи з першого банку Англії, це є 1596 рік, і до цього часу світом правили процентщики, тобто ті, які здобували всі багатства з допомогою відсотків по фінансах. До чого це дійшло, я не буду аналізувати. Якщо буде потреба, ми можемо на цю тему поговорити, але ми бачимо, що кульмінацією стало створення МВФу, створення Федеральної резервної системи і Бранденвудські домовленості 1944 року, коли долар став фактично основною валютою, і 48 країн підписали, в тому числі тодішній Радянський Союз, однак він його, ці домовленості, не ратифікував. І знаєте, хто знає духовні речі, що всі релігії, в тому числі Біблія, забороняє відсоток, називаючи це лихвою. Отже, ми жили в період лихварства. І це лихварство дійшло до такої кульмінації, що сьогодні у світі фактично всіх грошових коштів надруковано 8 раз більше, ніж всі матеріальні цінності світу. А долара в 5 раз більше. Тобто, якщо всіх валют зібрати це у 8 раз, то долар займає фактично 2 треті. Це саме найгірша валюта, яка може бути у світі. І це легко переконатися. Вона коштує, як кажуть спеціалісти, тільки те, що вартість паперу, на якому друкується, і краска, яка пішла на його виготовлення. Отже, якщо б сьогодні було у нас, я так трошки пошуткую, якщо б ми сьогодні дивилися фільм «Весілля в Малинівці», то було би сказано, бері, я і щось собі нарісую. Фактично, так сьогодні діє економіка світу. І цьому прийшов кінець. Сьогодні у світі борг усіх країн приблизно понад 200 трильйонів доларів. Понад 200 трильйонів доларів. Левина доля припадає на Америку, але Америка цього не відчуває. Для чого пересічному громадянину, там людині з України, яка не має відношення до долара, це знати? Ну, найперше, в зв'язку з тим, що валюта долар є основною, фактично кожна людина, яка, крім кілька країн, я можу потім пояснити, які це країни, 2 години свого робочого часу працює на долар, на Сполучені Штати Америки, а вірніше навіть не на Америку, а на Федеральну резервну систему. Тобто це новітнє рабство світового масштабу.
Сьогодні ми бачимо зміну цієї системи. Система лихварства сьогодні іде. І якщо так розібратися, всі події, що сьогодні відбуваються, вони почалися із вибору Трампа, президента Сполучених Штатів Америки. І саме перемога його і все те, що пішло за цим, воно фактично ми дійшли до сьогоднішнього часу, коли ми бачимо, що ці три світові еліти між собою в конкуренції. І виходить на фінішну пряму Міняйли. Ну, Міняйли – це, ви знаєте, що вони були завжди, колись були там золоті, мідні валюти і так далі, вони це обміняли, а сьогодні Міняйли – це обмін валют. І цей курс, вони, до речі, не кращі, як процентщики. Чому? Тому що ви знаєте, що економіка працює, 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 і тут раз в один момент обвал долара, і все те, що ми заробили, те, що ми копили, стало нульовим. Отже, це другий вид такого світового шахрайства, і нічим вони не відрізняються від процентщиків. Тільки цей процес, він раптовий і циклічний. Тобто, якщо проценти ми платимо, беремо кредити і ми платимо їх, платимо, то Міняйли, вони мають на курсі, тримають його там місяць, рік і так далі, обваливши, вони мають великі з цього дивіденди. Отже, ми сьогодні маємо саме цю зміну. І є останні, це є оцінщики. Ну, вони ще поки що, про них немає потреби говорити. Ще раз говорю, якщо когось зацікавить все те, що я зараз говорю, можемо по окремій темі поговорити. Сьогодні, хто трошки глибше дивиться на цю ситуацію, яка відбувається в світі, напевно, чули, що йдуть слухи про те, що дуже багато політиків вже заарештовано, колишніх, теперішніх, зірки Голлівуда, і в багатьох країнах йде велика чистка, в тому числі про, така, як би сказати, неперевірена інформація, що навіть Білл Гейтс арештований. Ну і інші речі, я зараз ні спростовую і не підтверджую ці речі. Навіть сказано про те, що ще один із Ротшильдів помер, але це, ще раз повторюю, ще поки що не підтверджена, не спростована ситуація. Єдине одне, що ми бачимо, що це є реальністю. Чому? Тому що насправді ця еліта має піти. І я думаю, що в скорому часі ми побачимо, що це є реальна ситуація і що це насправді так і відбувається. Отже, думаю, що 50% того, чому ми сьогодні знаходимося на карантині, пов'язано саме з цим питанням. Тому що, уявіть собі, якщо забираються такі серйозні еліти, які мають надзвичайно великі гроші, то, звичайно, могли би бути протести і так далі, тому подібне. Сьогодні це робиться під видом коронавіруса, робиться великі глобальні речі у світі. Другим кроком, який сьогодні закриває коронавірус, не менш важливий, це є побудова храму Соломона на Храмовій горі в Єрусалимі. Але про це ми поговоримо в іншому відео. І це так само є дуже важливою ситуацією, важливим моментом, який впливає на те, що сьогодні відбувається в світі. Дякую, будьте здоровими і пам'ятайте, що не все так погано, або вмійте читати між рядками. А там дуже багато цікавого написано. Дякую.